Простежити історію Олімпійських ігор від першої появи до наших днів. У Миколаївському університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, який подарував Миколаївщині не одного олімпійського чемпіона, з'явився олімпійський куточок. Відкриття олімпійського куточку відбулося у бібліотеці головного корпусу Миколаївського університету кораблебудування, що знаходиться в мікрорайоні Соляні. Ректор закладу Євген Трушляков зауважив, сьогодні університет – один із найспортивніших закладів міста, в числі випускників якого не один олімпійський чемпіон. Фехтувальниця Ольга Харлан, легкоатлет Ігор Цвєтов, плавець Богдан Гриненко, фристайліст Олександр Абраменко та багато інших. До слова, серед присутніх на відкритті був і старший тренер української збірної з фристайлу Максим Нескоромний. Виконавчий директор регіонального відділення наук України в Миколаївській області Вадим Кучмій зауважив, задля популяризації спорту і його олімпійських видів, зокрема, подібні куточки відкриваються у різних навчальних закладах Миколаєва, бібліотеках тощо. Серед видань, доступних до прочитання, книги, надані Олімпійською академією України. Представлена тут періодизація Олімпійських ігор, починаючи від стародавньої Греції, відродження Олімпійських ігор, перша Олімпіада, яка пройшла на наших теренах, це в Києві відбулася Олімпійська Олімпіада. І також сучасні Олімпійські ігри. Це не просто кораблебудівний університет, а це ще й спортивний університет. Не тільки за показниками, там, за якихось там цифрами і так далі, скільки там у нас чемпіонів, а по духу своєму. Поява олімпійського куточку стала приємною подією не лише для університету, але й для нашої телекомпанії. Під час відкриття колективу телеканалу, який працює над програмою «Вулиця спортивна», вручили нагороду і пам'ятні призи від Національного олімпійського комітету України за перемогу у 20-му всеукраїнському конкурсі «Україна олімпійська» в номінації «Найкраща циклічна спортивна телепрограма року». Нагадаємо, конкурс провели наприкінці минулого року. Надійшло на нього понад 500 матеріалів. Переможців визначали у 9 номінаціях. Цьогоріч через карантинні обмеження порушили усталену традицію і не запрошували лауреатів конкурсу до столиці. Президент НОК України Сергій Бубка вітав переможців онлайн, а нагороди надіслали поштою і вручали уже на місцях. Вітаємо наших колег, які працюють над програмою «Вулиця спортивна», і так само, як спортсменам, бажаємо нових звитяг.